Головний інформаційний випуск області на телеканалі «Поділля Центр». Для вас працюють Ольга Безуля та Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і починаємо подільську панораму. Задля збереження порядку. У Хмельницькому в місцях найбільшого скупчення людей планують установити камери відеоспостереження. Готуй сани влітку. В області розпочався сезон ремонту доріг. Як і за чий рахунок відновлюватимуть хмельницькі автошляхи? У Хмельницькому планують встановити 29 спеціальних відеокамер. Для цього з міського бюджету виділили майже 2,5 мільйони гривень. Камери на вулицях міста мають з'явитись до середини осені. Відеокамери будуть встановлені в місцях скупчення людей, раз, в місцях проведення масових заходів, два, при в'їздах і виїздах, три, для того, щоб працювати над профілактикою, над запобіганням вчинення, в першу чергу, терористичних актів, диверсійних проявів, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, незаконних заволінь транспортними засобами. На систему спостереження з міського бюджету виділили 2 мільйони 440 тисяч гривень. Найдорожче, за словами самих правоохоронців, це сервер. Тому на першому етапі планують встановити 29 відеокамер, а з часом сподіваються збільшити кількість приладів до 100. Ці відеокамери – можливість розпізнавання номерних знаків, можливість при наближення, відближення фокусування. Фокус. І тому у нас буде набагато більше можливостей при вчиненні незаконних заволодінь транспортними засобами, крадіжками, розбійними нападами. Ми можемо ввести номер автомобіля, який нас цікавить, і зразу будемо мати детальну інформацію, коли ця машина в'їжджала, виїжджала і в якій годині перетинала ту чи іншу вулицю. До слова, така система відеоспостереження вже працює в Кам'янці-Подільському. Наступного ж тижня 26 відеокамер встановлять в Шепетівці. У Хмельницькому до кінця року з'явиться 5 нових світлофорів. Їх встановлять на місцях, де стається найбільше аварій. Середня вартість будівництва одного світлофорного об'єкта – близько 500 тисяч гривень. Тому на початку року на капітальний ремонт світлофорів та встановлення технічних засобів регулювання дорожнього руху із бюджету міста виділили 3 мільйони гривень, повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Дорога – стратегічний об'єкт для життєдіяльності краю і вічний головний біль для комунальників. Особливо влітку, коли настає пора ремонтів і наведення ладу на автошляхах. Грошей тут не вистачає хронічно. Облавтодор боргує підрядникам за минулі роки, а держава запроваджує фінансування за залишковим принципом. Що це означає і які наслідки матиме згодом, досліджувала Анна Михайловська. Служба автодоріг в області спільно з облавтодором розпочали підготовку до зими. У полі їхньої відповідальності – автошляхи загального користування, протяжність яких у краї – 7300 кілометрів. Традиційно дорожники розробили план, аби визначити, що і як потрібно зробити. В першу чергу треба заготовити необхідну кількість матеріалів. Це пісок або відсів. Для нашої області план складає 51 тисяча. Метрів кубічних. Це технічна соль, це близько 5 тисяч метрів кубічних. Це заготовка, підготовка механізмів, їх по плану у нас має бути 305. Це створення незменшеного запасу паливно-мастильних матеріалів. І ще один пункт плану – проведення так званого ямкового ремонту. У такий спосіб дорожники намагаються покращити експлуатаційний стан доріг, аби взимку вони не руйнувалися ще більше. Такий ремонт у краї проводять сучасним струменевим методом. Грошей бракує, тож латати дорожні покриття будуть аж до першого снігу. У нас в області ліквідовано ямковості 140 тисяч метрів квадратних, і ця робота продовжується. На превеликий жаль, сьогодні в державі вистачає коштів тільки на експлуатаційне утримання доріг загального користування. Це складає близько 37% від мінімальних потреб. Сьогодні облавтодор боргує більше 4 мільйонів гривень своїм підрядникам за роботи, проведені ще у попередні роки. Скористатися кредитними коштами дорожникам не дозволяє Мінфін. Крім того, держава вирішила, відтепер служба автодоріг фінансуватиметься із загального фонду бюджету. В першу чергу, видатки загального фонду
йдуть на захищені статті, на цільові рахунки. Тому треба закрити сьогодні всі захищені статті, а потім, що залишиться, віддати для дорожників. Сподівання дорожників на те, що податки з продажу підакцизних товарів підуть на догляд за автошляхами, поки що не справдилися, адже, як виявилося, чіткої вказівки про це законодавець не давав. Отже, місцева влада може розпоряджатися одержаними коштами на власний розсуд. Наразі дорожники ведуть переговори з обласною владою, сподіваючись залучити на необхідні роботи гроші зі скарбниці краю. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Три новенькі швидкі з'явились в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Загальна вартість угоди з товариством концерн «Росавто Україна» становить 1 248 000 гривень, дізнаємося звісника державних закупівель. Окрім новітніх медичних автомобілів, до комплекту також входять ноші армійського зразка. Гуманітарний вантаж із Хмельниччини вже доставили українським бійцям на Луганщину. Тепер благодійники планують відвідати військових, що захищають нашу державу у Донецькій області. Нагадаємо, жителі Хмельниччини приєдналися до акції «Схід та Захід разом». Детальніше про це, а ще про так зване перемир'я на Сході, нам розповість наш колега з Харківської обласної державної телерадіокомпанії Микола Шлапак. Вітаю, колеги. Отже, сьогодні така гуманітарна акція «Схід і Захід» разом за ініціативи Харківської обласної державної телерадіокомпанії, до якої доєдналися Хмельницька, Львівська та Волинська обласні державні телерадіокомпанії, нашим військовим на Донеччину буде доставлено гуманітарну допомогу, продукти харчування, речі особистої гігієни, бронежилети. Хочу звернути увагу, що ми мали можливість сьогодні вийти в прямий стрім-ефір, але у зв'язку з тим, що наші автівки поламалися і ми стоїмо посеред поля, ми не можемо вийти у стрім-зв'язок. І я повідомляю інформацію про ситуацію в зоні АТО на цю хвилину. І хочу сказати, що минулої доби бойовики обстріляли блокпости Мар'їнки і Березове, саме туди ми мали можливість поїхати. Також протягом доби незаконні збройні формування продовжували порушувати режим припинення вогню. Тричі снайпери російських найманців вели вогонь по блокпосту Мар'їнка, на якому несуть службу прикордонники та військовослужбовці Збройних сил України. Що ще підготувала для вас команда служби інформації, дивіться у другій частині Подільської панорами. Справи аграрні. На Хмельниччині планують збудувати завод із переробки кукурудзи. Пізнай країну через музику. Хмельницькі міліціянти вчергове представили Україну на міжнародному фестивалі військової музики. На межі екологічної катастрофи. У річці Збруч загинуло близько 3 тонн риби. Виявили її місцеві жителі біля дамби Сатанівської ГЕС. До тонни дрібної риби плаває на поверхні води, велика гниє на глибині 4-5 метрів. Визначати причину масової загибелі риби будуть екологи. За попередніми даними, це може бути недостатній рівень кисню у воді або забруднення водойми хімічними сполуками. Обставини екологічної катастрофи наразі встановлюють правоохоронці. Фахівці радять тимчасово утриматися від купання та використання води в побутових потребах. Німецькі партнери планують будівництво насіннєвого заводу на Хмельниччині. Нове підприємство перероблятиме кукурудзу. За словами представників регіональної влади, запуск заводу надасть можливість працевлаштувати певну кількість людей. Окрім того, йдеться і про залучення більшого обсягу іноземних інвестицій у аграрний сектор Хмельниччини. Кукурудза є однією з головних сільгоспкультур Хмельниччини. Тому будівництво заводу, на думку фахівців, стане новим етапом у розвитку аграрної галузі регіону. Сьогодні пропрацьовується питання запровадження насінництва кукурудзи з допомогою, за співробітництво з компанією КВС, для того, щоб організувати виробництво насіння кукурудзи в себе в межах області. Працюємо над тим, щоб розширити посіві насіньові, тобто ділянки гібридизації, з метою забезпечення потреб господарств області в насінні за рахунок власного виробництва. Економісти кажуть, що Хмельницька область є привабливою для інвестицій.
Тому співпраця з європейськими партнерами позитивно вплине на розвиток сільського господарства у регіоні. Якщо говорити про безпосередній позитив в цьому плані, то в першу чергу говоримо про етап будівництва. Це є вже викуплена земельна ділянка в місті Кам'янці-Подільському, тобто кошти в міський бюджет. На етапі будівництва будуть залучатися в основному субпідрядники та підрядники місцеві. Тобто це вже створення робочих місць ще на етапі будівництва, ще навіть до пуску заводу. Ну і коли вже буде відповідно збудований завод і почнеться виробництво насіння, то це створення біля 50 робочих місць нових в місті Кам'янці-Подільському. Це інвестиції більше 15 мільйонів євро, що само собою вже теж є позитивом. Йдеться також і про розширення ринків збуту. Наші виробники сільськогосподарської продукції, зокрема кукурудзи, будуть мати ринок збуту, тому що завод планується попередньо потужні заводи біля 12 тисяч тонн кукурудзи в Качанах переробляти. І відповідно для цього, щоб цей завод працював, має бути сировина, тому що деякі такі ж самі світові лідери компанії КВС мають свою орендуючи, мають власності свою землю і самі вирощують продукцію для переробки на насіння. А в цьому випадку фірма буде закупляти продукцію місцевих виробників. Ще одним позитивним явищем є те, що фірма, яка має світовий досвід, є одним з лідерів на світовому ринку, дасть можливість, якраз сертифікувавши продукцію насіння для експорту в інші країни, дозволить нам експортувати її на ринки, європейський ринок, ринок інших країн. Загалом же питання співпраці з німецькими партнерами ще буде обговорюватися, кажуть у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Кирило Фільчуков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Хмельниччині постачають свої товари понад 50 країн світу. За перше півріччя в область було ввезено 90 тисяч тонн іноземної продукції вартістю понад 2 мільярди гривень. При цьому митне оформлення імпорту принесло до скарбниці понад 660 мільйонів гривень, повідомляють у фіскальній службі краю. Однією з основних складових структури імпорту став поліетилен. Для потреб вітчизняного виробництва його було ввезено на суму майже 300 мільйонів гривень. Також возили сільськогосподарську техніку та обладнання, деталі до автомобілів і промислові товари. Найбільше подоляни купували продукцію із сусідньої Польщі. Хмельницькі музиканти в погонах показали Україну французькому глядачу. Красу рідної держави естрадний оркестр управління МВС України у Хмельницькій області презентував на міжнародному фестивалі військової музики, що відбувся у французькому місті Сомюр. Разом із подолянами на фестивалі виступили колективи з Мексики, Швейцарії, Польщі та Франції. Більше про цю подію – далі. Наш оркестр в МВС України Хмельницької області вже котрий раз відвідав Францію, взяв участь в цьому фестивалі сумісно з танцювальним ансамблем «Поділля», яким керує Сергій Підан. Ось такі співпраці ми там успішно виступили. Такий виступ нікого не залишив байдужим. І хоча з творчим доробком хмельничан французи знайомилися не вперше, втім були вражені. Про це свідчать глядацькі овації. Спостерігати за музично-танцювальним дійством мали змогу не лише жителі Сомюру. В цій програмі були як українські пісні, українські народні танці, так і світові хіти були. Ось. І ще ми в невеликому містечку «Аванш» виступали теж перед місцевими жителями, які теж долучаються до організації фестивалю. А починалося все з урочистої ходи оркестрів. Серед вдячної французької публіки було чимало українців. Вони слідкують за подіями в Україні, вболівають за Україну. Ось. Бажають нам скорішого миру, злагоди. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску. І до новин спорту. Хмельничанин Антон Савицький візьме участь у 9-му Кубку Європи з дзюдо серед юніорів до 21 року. Змагання стартують 18 липня в польському місті Вроцлав. На цьому старті спортсмени матимуть можливість заробити рейтингові бали і пройти відбір на юніорські чемпіонати Європи та світу, що заплановані на осінь. На Кубку Антон Савицький представлятиме Хмельницьку та Київську області. Загалом у складі національної збірної виступить 30 титулованих дзюдоїстів із різних регіонів України.
призери та чемпіони України, Кубку України і всі, хто за віком. Кубок України у нас ще один вихованець цього року переміг, Олександр Романюк. Антон був третім, але так як по віку у нас Кубок Європи зараз до 21 року, то Антон має почесне право вистати в збірні команди України і приймати участь у відборі. На даний момент Антон є членом основного складу збірної команди України. Він у нас чемпіон Олімпійського європейського фестивалю, який відбувся в Трабзоні. Це було 3 роки назад. Зараз він готується, ну, я думаю, що поповнити олімпійську збірну вже на наступну Олімпіаду, думаю, що має бути у складі цієї команди. Тут ми ставимо крапку. Бережіть себе. 18 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 12, плюс 14, в день стовпчики термометрів піднімуться до 25-30 градусів. В обласному центрі повітря прогріється до 13-15 вночі та 26-28 градусів в день. У наступні 3 доби без істотних опадів лише в день 19 липня та протягом доби 20-го можливі невеликі короткочасні грозові дощі. Температура повітря коливатиметься на 2-4 градуси.